6 годин у полоні російських окупантів. Двох кримських татар Ремзі Бекірова і Руслана Сулейманова сьогодні вранці затримали співробітники ФСБ на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Нібито для перевірки документів. Далі був кількагодинний допит і повна невідомість для рідних, що відбувається. Нині чоловіки на свободі. Навіщо окупанти влаштували це показове затримання та інші подробиці, розкаже Тетяна Сулій. 21 лютого 2017-го окупований Сімферополь. О 7:30 ранку російські ФСБівці вриваються з обшуку Марлена Мустафаєва. В цей самий час на вулиці кримські татари протестують проти незаконних затримань своїх співвітчизників. Два десятки з них затримують окупаційні правоохоронці. Серед них Ремзі Бекіров і Руслан Сулейманов. За начебто несанкціонований мітинг чоловіків запроторюють за грати на 5 діб. Хоч насправді це була помста Кремля за непокору оккупационному режиму в Крыму. Это ребята, которые не стоят в стороне, и ребята, которые постоянно активно участвуют в жизни крымско-татарского народа, постоянно ходят на судебные заседания, там поддерживают семьи. И я считаю, что именно только из-за этого и постоянно их преследуют и постоянно их как бы вот такие трудности им создают. Может быть и административное какое-то задержание, возможно, просто поддержат и отпустят. Минає 2 роки, і Ремзі Бекіров та Руслан Сулейманов знову під прицілом окупаційних спецслужб. Сьогодні о 9 ранку обох кримських татар затримують на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Формально, бо тутешні прикордонники засумнівалися у справжності їхніх паспортів. Принаймні так вони пояснили причину їхнього затримання Ремзі Бекірову і Руслану Сулейманову. Они там сказали, что протокол якобы паспорт фальшивый. Вот. Потом выяснилось, оказывается, что я говорю, а как вы данные берете с паспорта, вот с этого, если он фальшивый? Он говорит, ну он не фальшивый, а этот государственный орган там ошибку сделал. Пытались получить там отпечатки пальцев, еще что-то на электронном устройстве. Да, от всего этого я отказался. Ну, я хотел бы сказать, конечно, если ты зашел вот в этот пропускной пункт, да, если никто не знает о тебе, то ти оттуда можеш не вийти. В одному з підсобних приміщень на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом російські прикордонники кілька годин допитували Ремзі Бекірова і Руслана Сулейманова. Увесь цей час у зоні прикордонного огляду завершення так званих процесуальних заходів із затриманими кримськими татарами в своєму авто чекає дружина Ремзі Бекірова Халіде. Виходити звідти їй заборонили. Зв'язок з нею увесь час тримала адвокат Ліля Гемеджи. При общении с пограничником я представилась и сказала, что являюсь адвокатом Ремзи Бекирова и Руслана Сулейманова. Им было предложено подождать, пока ко мне выйдет старший смены. Я настаивала на том, что хочу лично присутствовать при составлении всех процессуальных документов, а также убедиться в том, что в отношении моих подзащитных не были применены пытки, либо иное физическое, либо психологическое давление. После 6 годин допиту російськими прикордонниками Ремзі Бекіров і Руслан Сулейманов вийшли на свободу. Вони впевнені, якби не підтримка співвітчизників, які чекали їх на в'їзді до КПВВ, це затримання могло б закінчитися для них інакше. Ще однією адміністративною справою проти них чи новим арештом. Тетяна Солій, Заман, АТР.